З 26 по 28 грудня в Слов'янському центрі культури та довкілля проводиться соціальний новорічний ранок під патронажем міського голови. Свято проводиться для соціально незахищених дітей. Побачити новорічну казку зможуть 1800 діточок. Новорічна вистава «Час заповітних бажань» починається з відеопривітання міського голови, який сьогодні особисто відвідав захід. Новий рік – це час загадувати бажання, це час чудес. Пусть все ваши заветные мечты исполнятся в новом году. Желаю вам всего самого светлого, доброго и замечательного, маленькие славянцы. Сюжет вистави дуже цікавий і зачаровуючий. Героїня казки загадала бажання, аби зупинився час. Але ж це могло посприяти тому, що діти не зустрінуться з Дідом Морозом. Тому повелителька часу разом зі своїми помічниками-хвилинками допомогла дівчинці відновити хід годинника. Діти теж приймали в цьому участь. Вони танцювали, сміялися та відгадували загадки. Як же здорово, як же замечательно! Праздник, зима, сніг за окном і таке... Хорошее настроение! Чарівним святом слов'янські дітлахи зможуть насолодитися ще й в середу о 10 та 12 годині, після чого безумовно отримають безліч позитивних вражень, гарний настрій та солодкі подарунки від міського голови і депутатів Словміськвиконкому.